Долар в Україні стрімко дорожчає. За тиждень зріс на гривню, а гривня, відповідно, йде в круте піке. Щоденно американський зелений додає в ціні кілька копійок. І сьогодні його продають у середньому по 27,15. Експерти прогнозують, курс і далі гойдатиме. У чому причина такого здорожчання валюти і чи є межа? Наші журналісти з'ясовували. По 10-20 копійок на день. Курс долара продовжує невпинно зростати. За тиждень зелений злетів уже на гривню. Надвечір середи він зупинився на позначці 27,06. Біля обмінників ажіотажу немає. Українці не знають, купувати чи здавати сьогодні валюту. Після того всього опять підніметься долар, значить підніметься бензин, значить довести продукти, і продукти будуть теж дорожати. Це дуже серйозно, тим більше, якщо пенсія, допустимо, у мене 2200. То я вам хочу сказати, це просто жесть. Бензин та одяг. Але найбільше до свят здорожчають продукти. Зростання курсу може спричинити і зростання цін. Я так думаю, що молоко, хліб, м'ясо, що там ще таке необхідне, гречка, можливо. Ну, скусим, щось підніметься. Кажуть, транш дали, повинен падати, а в нас навпаки. І навіть свіжий транш від МВФ на 700 мільйонів доларів, який Україні надали, на курс не вплине, кажуть експерти. Ціна валюти надто не впаде, та й гривня не зміцніє. Вони підуть на стабілізацію фінансової системи України, переводячи на нормальну мову, це валютні резерви. І частинка з них піде на подолання наслідків ковіду. Це роздача оцих 1000 гривень Володимира Олександровича для вакцинованих. Ще один фактор – нестабільність для зовнішнього інвестора. Одна серед причин – ворожі війська на кордоні. Що більше їх Росія стягуватиме, то слабшитиме гривня, кажуть фінансові аналітики. І зараз це суттєво хитає вітчизняну гривню. Є потенційна агресія Путіна, тоді, звісно, що це тисне на інвесторів. І зараз ми бачимо на ринку паніку. Питання не в військах, питання в ескалації, яку провадить Кремль. І якщо Кремль буде збільшувати рівень ескалації, тоді, звісно, тиск на гривню посилюється. Курс на рівні 26 і 26,5 тримався з літа, бо Україна вдало продала зерно і кукурудзу. Тож долара було з надлишком. Але тепер до коливання додасться ще й інфляція. Зростання цін відчуємо вже за кілька тижнів. Це буде пов'язано з тим, що з 1 грудня нам всім мінімалку збільшать на 500 гривень. Це буде пов'язано із тим, що дійсно перед святами люди будуть висловлювати підвищений попит, ажіотажний навіть попит на продукти харчування. Експерти радять зараз валюти не купувати і не здавати, а дочекатися вже різдвяних свят. Утім, поки знімали цей сюжет, долар на очах зріс ще на 5 копійок. Софія Москаленко, Юрій Гула, Олександр Жиленко, Артем Джепко та Олександр Павленко. Деталі.